Стадіон «Чорноморець», який розташований у парку Шевченка, знову намагаються продати вже в 14-те. Всі попередні спроби виявилися невдалими, на аукціони не подали жодної заявки. Спортивний об'єкт намагаються продати приблизно за 733 мільйони гривень. До цієї ціни входять не тільки футбольна арена, а й усі комерційні приміщення стадіону – готель, бізнеси, фітнес-центри та підземний паркінг. У травні минулого року стадіон виставили на продаж зі стартовою ціною близько 1 мільярда 140 мільйонів гривень. Згодом його номінальна вартість кілька разів знижувалася. Однак це не вплинуло на небажання бізнесменів придбати спортивну арену. Нагадаю, стадіон намагається продати Державний фонд гарантування вкладів. Об'єкт було відібрано у колишнього власника екс-нардепа Леоніда Климова через фінансові махінації, а саме виведення коштів вкладників із збанкрутілого ІМХ-банку.